Доброго дня. Мене звуть Лопатін Костянтин. Я заступник генерального директора комунального концерну «Центр комунального сервісу». Наше підприємство здійснює супровід нарахувань за послуги з утримання будинків, споруд прибудинкових територій та водопостачання і водовідведення для споживачів міста Києва. Сьогодні ми поговоримо, чи є необхідність укладати у письмовій формі договір на надання житлово-комунальних послуг, і яка в цьому є необхідність. По-перше, слід розуміти, що у деяких споживачів існує думка, наразі хибна, про те, що неукладання договору у письмовому вигляді звільняє їх від відповідальності по сплаті за спожиті житлово-комунальні послуги. На сьогодні законодавством визначено таку форму договірних відносин, як договір приєднання, в рамках якого, якщо споживач не уклав договір у письмовому вигляді, але і не відмовився у встановленому законодавством порядку від надання відповідної послуги, взаємовідносини між споживачем та виконавцем або надавачем послуги регулюються положеннями типового договору, який затверджено органом центральної виконавчої влади, тобто затверджено відповідною постановою Кабінету міністрів. Відповідно, Законом України про житлово-комунальні послуги прописано взаємний обоюдний обов'язок як споживача, так і виконавця або надавача послуг врегулювати взаємовідносини. Для чого в першу чергу необхідно укладати договір? По-перше, це все ж таки можливість врегулювати і чітко визначити права і обов'язки як споживача, так і виконавця в процесі надання послуги. По-друге, це надає можливість виконавцю послуги отримати всю необхідну актуальну інформацію щодо споживача, якому здійснюється нарахування за відповідну послугу. Тобто, якщо йдеться, там, умовно кажучи, про послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій, це визначення технічних характеристик приміщення, до якого надається послуга, її площі та ступеню благоустрою. Якщо це стосується послуг з водопостачання та водовідведення, це, по-перше, наявність приладів обліку послуги індивідуальних, це кількість споживачів, які користуються зазначеною послугою, і наявність цих відомостей дійсно впливає на порядок нарахування і суму досплати, яку врешті-решт споживач повинен буде оплатити. Також слід розуміти, що на сьогодні ні споживач, ні виконавець послуги не мають права при укладанні письмового договору відійти від основних типових положень, які визначені тим самим типовим договором, який затверджено відповідною постановою Кабінету міністрів. Тобто це має на меті, як захистити споживача від зловживання виконавцем своїм становищем, іноді монопольним на ринку житлово-комунальних послуг. В свою чергу це, знову ж таки, працює як механізм захисту всіх споживачів і інтересів надавача послуги, в тому числі і на своєчасну оплату наданих послуг. Слід розуміти, що дійсно наявність письмового договору, який вивчений споживачем, надає йому в руки потужний механізм для аргументованої роботи із виконавцем у разі, якщо останнім послуги надаються неякісно, або взагалі не надаються, або надаються у неповному обсязі. Оскільки саме в першу чергу договірними умовами визначений порядок фіксації неякісної послуги або її ненадання, і чітко прописані дії як споживача, так і виконавця у таких випадках, в тому числі, зокрема, і порядок проведення перерахунків за ненадані послуги. Відповідно, не укладання договору не тягне за собою, умовно кажучи, можливості не сплачувати за послуги, проте надає механізм захисту споживачу у спірних питаннях, які виникають при роботі із виконавцем, і в свою чергу надає можливість виконавцю здійснювати нарахування за відповідну послугу, за актуальною інформацією і дійсно з врахуванням всіх нюансів, які існують у споживача. Що необхідно для того, щоб укласти договір?
В першу чергу необхідно звернутися до будь-якої точки прийому центру комунального сервісу. Наразі зараз йдеться про послуги з утримання будинків та послуги централізованого водопостачання та водовідведення. При собі споживач має мати або оригінал, або копію і оригінал документу, який підтверджує право власності, або інший документ, який підтверджує право користування приміщенням, до якого надаються послуги. Це може бути договір купівлі-продажу, це може бути ордер на вселення, це може бути договір оренди, укладений у визначений законодавством порядок. Також споживач має мати при собі документ, що підтверджує його особу, і довідку про присвоєння ідентифікаційного коду, окрім випадків, коли законом передбачено відсутність такого коду. Це є мінімальний пакет документів, який необхідний для укладання договору на утримання будинків. Для укладення договору на водопостачання до зазначеного вище переліку документів необхідно додати копії паспортів на прилади обліку, які встановлено у приміщенні споживача, якщо вони встановлено, і надати інформацію щодо фактичної кількості зареєстрованих осіб або фактичної кількості споживачів послуг, які по факту користуються послугою станом на дату укладання договору. Також при укладанні договору є можливість подати необхідний пакет документів щодо призначення пільги, якщо споживач або члени його родини мають право на таку пільгу. Це заява про призначення пільги і документ, оригінал або копія документа, який підтверджує право на отримання такої пільги. Ці документи можна подавати всі разом. Як я вже зазначав, в будь-якій точці обслуговування центру комунального сервісу. Адреси точок комунального сервісу можна переглянути на нашому сайті cks.kyiv.ua. Станом на сьогодні в місті Києві функціонує 65 точок прийому, куди можна звернутися з цих питань. Тож, рекомендую всім споживачам, які на сьогодні не мають письмових договорів, не відкладати у довгий ящик вирішення цього питання, вибрати час та врегулювати договірні взаємовідносини із виконавцями послуг з отримання будинків та водопостачання і водовідведення. Знову ж таки, ще раз нагадую, що отримати додаткову інформацію щодо режиму роботи або найближчої до вас точки прийому, куди можна звернутися, це або на сайті, або зателефонувавши на гарячу лінію нашого підприємства 247 40 40. Дякую за увагу, на все добре.